приїхали з Дніпропетровської області, фермери, но московська. Приїхали ми сюди за справедливість. То що фермер должен бути фермером, щоб поліція була поліцією. І справедливості тільки тут знайти, щоб прокурори в нас були, щоб було це. А отак жить, якщо ви, хто може бачить фермери, якщо вам ця життя нравиться, можете жити. Ну я буду тут до останнього. Нравиться вам спати вдома із помповиками під подушкою і дергається за кожним собака гавкає. Сидіть вдома, якщо вам нравиться, мені не нравиться. Кожний день встаєш, тебе питаються, обуть, обдурить і все. Воно задовбало. Ми платимо налоги, платимо усе, а вони живуть за наші що. Наші можливості ісчерпуються. Що пару років такого управління нинішній олігархії нам хана. Нам останеться кинути землю. Кому? Їм? Їм ми своєї землі не віддадим. Нас мало, але ми своєї землі не віддадим. Ну, от і все.